ми вибираємо якийсь об'єкт, то бачимо інформацію відносно необхідності заміни вікон дверей, їхньої кількості. Ми бачимо інформацію відносно того, чи утеплено приміщення. Ми бачимо інформацію відносно стану освітлення, чи воно енергоефективне, чи ні. Міська рада нам надає інформацію, яку ми безпосередньо візуалізовуємо, і ця інформація буде також надана депутатам міської ради для того, щоб коли вони проводять прийом громадян, щоб вони могли ділитися цією потрібною інформацією, тобто які програми існують у нас в місті, там, да, там по там утепленню, там які програми, наприклад, в банках існують.